переводимо погляд на дальні білі палочки. Наша фара далі, права, повинна під'їхати поближче до білої палочки. За вказівками інструктора на паркувальне місце заїжджає пані Оксана. Розповідає, водійського досвіду у неї 2 місяці. Габарити свого авто якось ще не дуже знаєш, і в цьому трошки є складність. Поїхав! Під'їхати до перепони і доторкнутися до неї. Саме така вправа, каже автоінструктор Сергій Гусєв, допомагає відчути розміри своєї автівки. Не зможемо зрозуміти, наскільки у нас довгий автомобіль, якщо ми не вдаримося в щось. Тому ми спеціально їх просимо, щоб вони доторкнулися, а потім вже буде наступна вправа, вже будемо близенько зупинятися. Переселенка з Донеччини Марія розповідає, водійське посвідчення отримала 5 років тому, але не користувалася ним. Вирішила сісти за кермо авто тиждень тому. Як такої практики водіння в мене не було. Ну, їздити я вмію, але страх того, що припаркуюсь десь і не зможу виїхати. Сьогодні, каже, цей страх намагається побороти. Спочатку було складно, але вже так трішки мені здається, що щось виходить. Такі 4-годинні заняття організували для переселенок, аби допомогти їм безпечно почуватися на дорогах, розповідає автоінструктор Сергій Гусєв. Від мінімальних відтрогання плавної зупинки до поворотів, бажано, щоб це були правильні повороти. Парковка паралельна, парковка заднім ходом, парковка переднім ходом, відчуття габаритів автомобіля. Ну, цього достатньо буде мало, звісно, для того, щоб прям гарно їздити, але хоча б якісь базові навички, які потім можна буде відпрацьовувати вже при самостійній їзді по місту. Безоплатні одноденні тренінги планують провести ще у 5 містах України. Їх ініціює Автомобільна федерація України спільно з партнерами. Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.